Тисячі зруйнованих будинків по всій країні і сотні тисяч українців стали безхатьками. Наш наступний матеріал про одного з наших співгромадян. Окупанти звільнили киянина від його квартири у Києві, але чоловік щодня приходить до свого зруйнованого будинку, аби забрати пам'ятні речі, а разом з ними неначе пазл зібрати втрачене життя. Кадри цієї п'ятиповерхівки, яка залишилася без стіни, облетіли увесь світ. Але усіх вразили не руїни, а чоловік, який після вибуху не втік, а почав збирати речі із зруйнованої окупантами квартири. На цьому відео 69-річний Павло. Півтори тижні тому він став безхатьком. Після вибуху ворожого снаряду від його квартири у Києві майже нічого не залишилося. Однак пенсіонер продовжує туди приходити. Щодня збирає з-під завалів пам'ятні для нього речі. Пострадав наш знаменитий Олег Блохін. Під удар попав. Перше, що взявся евакуйовувати старенький – фотографії та ікони. Останні стояли на поличці біля стіни. Попри те, що конструкція повністю зруйнована, ікони вціліли. Сьогодні Павло шукає під уламками книжки. Пенсіонер обожнює літературу. Оце Лермонтов, Шолохов, Тургенєв, одні бандерівці. Не, ну Шевченка це я заберу. А ти їх залишаєте в руїнах? Ну залишаю, залишаю. Свист, вибух і скло в повітрі. Усе сталося за лічені секунди, згадує Павло. Тут у мене ліжко було. Переліг, скло летіло, тут вікно було. І от штора тут упала з вікнами. Якщо... Якщо подивитись, бачите, да, ось осколки скла видно. От. Ну, все так би, може, не розмовляли б. Ворожа ракета приземлилася в дворі пенсіонера. Вибух пошкодив 4 житлових будинки – школу та дитсадок. Сам Павло не постраждав, однак двоє його сусідів отримали поранення. Ще одна людина загинула. Тут жінка, яка з тілом своїм дитину прикрила десь у цих домах, ну, розповідала мені сьогодні. Тобто дитина залишилась жива, а її поранило. Павло – колишній військовий, офіцер морфлоту у відставці. Колись служив із російськими головнокомандувачами, підставляв плече і називав побратимами. Зараз звертається до них із гнівом та біллю. Хочу передати привіт великий моїм бувшим однокашникам, живущим в Росії, які говорять, що тут освобождають Україну від бандерівців. Також главкомом бувшим воєнно-морського флоту Феліксу Громову, Володимиру Куроєдову, з якими я сталкувався во время своей службы вместе и в Индийском океане, и в городе Советская Гавань, где базой командовал Куроедов. Большой привет, смотрите, ребята, что делают ваши, как бы россияне, освободители. Єдине, від чого звільнили росіяни Павла та багатьох інших українців – це від обману, що ми – братські народи. Варвари руйнують наші будинки, однак їм не зруйнувати нашу державу. А все інше швидко відбудуємо після перемоги. Думаю, буде ще краще. Лілія Налягака, Василь Синіцин, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».